1 листопада 2021 року буде збільшено вартість проїзду у міському електротранспорті. На сьогоднішній день вона становила 5 гривень, буде збільшено до 8 гривень, якщо наші громадяни будуть сплачувати проїзд готівкою. Якщо ж громадяни будуть сплачувати за проїзд за допомогою безготівкової форми оплати, то вартість проїзду буде становити 7 гривень, тобто дешевше на 1 гривню. Також громадяни мають змогу придбати постійний квиток. Постійні квитки громадяни можуть придбати у паперовому вигляді на диспетчерських пунктах комунального підприємства «Одеськ Електротранс» або в електронному вигляді у додатках. Також громадяни мають змогу сплатити за допомогою QR-кодів, які розміщені у салонах рухомого складу комунального підприємства. При цьому вартість проїзду, якщо громадяни придбають постійний квиток, буде набагато менше. Для пільгової категорії громадян проїзд у міському електротранспорті безкоштовний. Для інших категорій при придбанні постійного квитка для учнів проїзд становити 1 гривню, для студентів 2 гривні та для усіх інших громадян 4 гривні.